16 березня Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді виповнюється 25 років. У 1994 році за рішенням виконавчого комітету з метою надання соціальних послуг молоді було створено міський центр соціальної служби для молоді. У лютому 2005 року його перейменовано на міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Розпочинається надання соціальних послуг сім'ям, дітям та молоді, які перебувають у складних життєвих обставинах та потребують сторонньої підтримки. З 1994 року по 2012 рік вносилися зміни до положення центру, різноманітними ставали і напрямки в роботі, і категорії населення. Так, з 2014 року надаються соціальні послуги учасникам АТО та їх сім'ям, а також внутрішньо переміщеним особам. На постійній основі проводяться різні виховні заходи, акції, круглі столи, тренінги з питань профілактики соціального сирітства, соціально небезпечних хвороб у дитячому та молодіжному середовищі, формування відповідального батьківства. Вже традиційними стали міський конкурс для дітей та молоді з особливими потребами «Повір у себе», «День добра», «День дитини», «Весняне свято рідна матінко моя», «День батька», а також акції до Всесвітнього дня захисту дітей. Профілактична акція до Всесвітнього дня без тютюну «Ні палінню» та боротьба зі СНІД «Скажи СНІДу ні». Святкові різдвяні вітання дітей із сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Благодійний обід з нагоди Дня Святого Миколая, організований Свято-Ілінською парафією та багато іншого. У рамках проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я «Здорові міста» ведеться робота з формування здорового способу життя. У 2016 році центр стає комунальним закладом «Славутицький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді». За час роботи 1025 сімей, що потрапили в складні життєві обставини, перебували на обліку центру, а під соціальним супроводом знаходилося 305 сімей. На сьогодні з відкритим серцем і доброю душею у відділі соціальної роботи центру працюють 6 фахівців із соціальної роботи: Людмила Лученко, Ірина Олімпієва, Ірина Козинець, Лілія Удовенко, Наталія Кравець, Анна Ситинок, очолює відділ Любов Житник, а керівником є Алла Бажок. Працівники центру бажають славутичанам бути здоровими, соціально захищеними і завжди готові прийти на допомогу, щоб вислухати, підтримати і допомогти. Привітати колектив завітав і міський голова, який відзначив працівників центру подяками та висловив слова вдячності за їх труд. Повинні працювати і працюємо для того, щоб людям, які опинились з тих чи інших причин, інколи навіть не по своїй вині, в ситуації, коли їм треба допомога, ми їм допомагаємо. І те, що ви робите, от я бачу у вас сердечки кругом. Да, на кожній стіні є сердечко, бо ви сповнені цією любов'ю, повагою і позитивною емоцією, милосердям до кожної людини, до кожної дитинки, дорослого. І по-іншому тут працювати не можна. Я вам щиро-щиро дякую за вашу роботу і низько вклоняюсь за те, що ви робите для славутичан, славутичанок і славутинчат маленьких. І здоров'ячка вам на довгі-довгі роки, терпіння і цього милосердя, щоб воно ніколи не закінчувалось, а ми максимально будемо сприяти і допомагати. І найдорожче в житті, що є, то час. Час подарувати не можу, можу подарувати лише годину. Ми долучаємося до усіх добрих слів на адресу колективу та бажаємо їм довгих років процвітання, здоров'я, сил та наснаги. З ювілеєм!